І розпочнемо із виборів у Литві. Там виник скандал, зокрема, через допис кандидата в президенти, нинішнього президента Литви Гітанаса Науседи у соціальній мережі у Фейсбуці. Він закликав охочих стежити за результатами виборів у дворику президентського палацу. Про це написав новинний портал Делфі. Ну і кільком громадянам Литви не сподобався цей допис. Зокрема, вони розцінили його як заборонену агітацію в день виборів. Я зацитую конкретно, що написав Науседа. Він відзначив: «Запрошую всіх друзів і близьких разом чекати на результати виборів у дворику президентського палацу в парку біля фонтану. Пряму трансляцію можна буде дивитися на встановлених екранах, тож приходьте компаніями і приносьте все необхідне для пікніка до зустрічі. Подвір'я президентського палацу і парк сьогодні відкриті не до 22-ї години вечора, як зазвичай, а до 12-ї години ночі». Про це, власне, написав Гітанас Науседа. Ну і у головній виборчій комісії Литви відзначили, що жодних якихось заборон тут не бачать, попри ті повідомлення, які вони отримали. Зокрема, відзначили, що ця ситуація, вона не є порушенням частини 1 102 статті Виборчого кодексу і не є використанням службового становища для агітації, для виборчої агітації. Ну і також, зокрема, і в прес-службі нинішнього президента Литви відзначили, що цей допис не є в жодному разі агітацією, це є звичайне оголошення. Допис видаляти відмовилися. Я нагадаю про вибори у Литві. Сьогодні проходить другий тур президентських виборів. Перший пройшов 12 травня. Перше місце здобув нинішній президент Гітанас Науседа. Він набрав 44% голосів. Ну а за прем'єр-міністерку Інгріду Шимоніте, яка також, власне, бореться за пост президента, проголосували 20% виборців. Оскільки жоден з кандидатів не набрав 50+ голосів, то нині проходить другий тур. Голосування триватиме до 20-ї години вечора. Ну і після чого, власне, і розпочнеться підрахунок результатів. Бачимо, який звичайний демократичний процес, коли направду борються між собою президент країни, ну і прем'єр-міністр. Все досить в демократичних рамках. Тут, знаєте, з огляду на цей допис і на цю новину трішки згадується пропагандист Соловйов, який в своїй же програмі говорив про те, що коли у Росії проходили ось ці так звані вибори, тобто переобрання Путіна на Путіна, то Соловйов зазначив в ефірі, в прямому ефірі, що той, хто не проголосує за Путіна, є зрадником Росії. Тобто бачимо, звісно, що різниця між демократичною країною і диктаторським режимом, вона направду кардинальна.